компас літають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми. В попередній серії Блум, Флора і її спеціалісти борються з непереможною командою техноніндзів на батьківщині Ская, королівстві Ракліон. Після кількох невдач вони рятують принцесу Діаспро. Тим часом Валфея Муза б'ється зі Стормі і перемагає її. Відьма погрожує помститися. Шоу має тривати. Ви колись боялися тиші? За кілька годин почнеться концерт у Червоному фонтані, на якому виступатиму я. Блум каже, що в мене чудовий голос, і глядачі будуть у захваті. Вони співатимуть і танцюватимуть зі мною. Вона впевнена, що сьогодні у світлі софітів переді мною відкриється шлях до музичної кар'єри. Пам'ятаю, якось ти сказала, що щоб співати, треба вірити у своїх глядачів. Мамо, як ти почувалася на сцені вперше? Вітаю! У вашої студентки неймовірне музичне обдарування. Вона багато працює, у неї справжній талант. Рідкість. Ці квіти для тебе, мамо. Аби ж мій дебют був схожим на твій. На жаль, ти не зможеш побачити мене, але я співатиму для тебе. Муза, сподіваюсь, ти готова до концерту. Бо цей вечір ти надовго запам'ятаєш. Муза, тобі кінець. Я виграю сакральний кубок, тільки з поцілунком на удачу. Ти любиш полуничну помаду? Чи не даєш перевагу вишні? Як добре бути мною. Що це? Помада? Я не цього просив. Красуне, ми знайомі? Може, підтримаєш мене у фіналі? Відчепись. Я ж просто...
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Чи готуюся до концерту, але в мене не все виходить. Під небесами, без місяця. От ти де. Під небесами, без місяця. Браво! Геніально! Вже 23-й раз. Зробімо перерву, нам треба підкріпитися. Пізніше. Дай мені саксофон, я хочу повторити ще раз. Збожеволіла? Цей саксофон дуже дорогий. Музо, поглянь, хто прийшов. Тату! Сюрприз! Музо, дівчинка моя. Товстий татусь Музи. Дуже цікаво. Мене запросила Фарагонда. На мою маленьку чекає велике майбутнє. Я думав, що застану тебе за підручниками. У кінці щорічного турніру буде великий концерт. Оскільки Муза мріє про кар'єру професійної співачки, для неї це буде чудовим шансом. Я дуже вдячна. Не думала, що ти прийдеш. Тату, що сталося? Музо, ти й досі хочеш стати співачкою? Так, хочу. Заради мене і мами. Нам треба поговорити сам на сам. Тоді тато вже був знайомий з Рівеном. Він йому не сподобався. Але як можна судити про когось через 2 секунди? Він невихований, зарозумілий і безвідповідальний хлопець. Це неправда. Усі так кажуть. Він просто змагається зі спаєм. Могла б вибрати собі принца. Може, в Рівене і непростий характер, але він щирий. Мамо, мені прислухатися до мрій? Хіба ви з татом робили не так? Ви жили заради музики. Присягаюся, юна леді, це буде твій перший і останній концерт. Що? Як ти можеш? Ти жив музикою. Йдеться про твоє життя. Куди приведуть всі ці танці, коли тобі буде 30 чи 40 років? Як ти годуватимеш сім'ю? Я хочу бути співачкою, а не танцюристкою, ясно? Я не дозволю, щоб це сталося. Думаєш, мені подобається з тобою сваритися? Можливо. Навіщо ж ти мене засмучуєш? Тобі подобається злитися? Те, що сталося з мамою, нічого тебе не навчило? Ви навчили мене вірити в мрії і боротися за них. Як ти міг забути? Це вже занадто, Музо. Ти не залишаєш вибору. Я переводжу тебе в іншу школу. Пробач, але колись ти зрозумієш. Якщо захочеш поговорити, я вислухаю. Тато був молодим музикантом, коли побачив перший мамин виступ. Привіт! Знаєш, я написав твір для віолончелі і голосу. Може, ти захочеш його виконати? Гаразд. Але завтра по обіді я повертаюся додому. Може, завтра вранці? Насправді, тато нічого не написав. Йому довелося скласти пісню за ніч. Вона була простою, але мамі вона сподобалася. У них було казкове кохання.
Вони були закохані і працювали разом. Але скоро роботи стало мало, і музика перестала приносити гроші. Однак тато робив усе, щоб мама здійснила свою мрію. І тоді з'явилася ти. Хоч вони були дуже бідними, вони зраділи моїй появі. Тато казав, що день мого народження був найщасливішим у його житті. Ванін! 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 А що сталося потім? Мама захворіла. В нас не було грошей на їжу, не те, що на ліки. Мама померла. Ми нічого не могли вдіяти. Ванін. Тато так і не оговтався. Відтоді він не зіграв жодної ноти, і я стала центром його життя. Твій батько просто боїться, що якщо ти займешся музикою, це може погано скінчитися. Лейло! Я хочу бути феєю музики і не хочу втрачати ні вас, ні батька. Цього не станеться. Просто виступи як слід і ні про що не думай. Деякі дні сповнені радості і щастя. Їх ти ніколи не забудеш. А тепер, леді і джентльмени, я хочу запросити на сцену найяскравішу зірку Алфеї – Стелла. Часом усе йде просто нормально. До якоїсь миті. Зараз виступає Стелла. Моє соло буде наступним. Дякую. Якщо тобі сумно і усмішки немає, заспівайте із вільним вітром. І тоді новий ритм забере тугу геть. Ти закружляєш у танці. Бо нещастя підуть. І повернеться мрії, і любов переможе образи. Вибачте. А зараз на честь засновників Червоного фонтану спеціалісти виконують традиційний вогняний танець. А де красуночка, яку я бачив уранці? Брендоне, ти неуважний. Я все продумала. Муза не зможе відмовитися від змагання, і я зганьблю її перед усіма.
Ця сцена для мене. Це моя мить слави. Давайте, бо освіжу. Розслабся, все буде супер. Я боюся, що не візьму перші ноти. Музо, тебе прийшли послухати ельфійські музи. Не лякай її. Леді і джентльмени, феї, відьми і спеціалісти. Вона фальшивить. Ми з радістю представляємо нашого наступного виконавця, справжню зірку вечора. Мамо, допоможи мені. Зустрічайте музу. Моя пісня називається «Під небом без місяця і зірок». Ти залишила мене, і туга мене огортає. Бо тепер ти не зі мною, і немає мені спокою. У тиші твій голос я чую, я так за тобою сумую. Я тепер зовсім сама, бо пішла назавжди ти. Я, мов річка у холодній кризі, я не живу, я тут сама. Під небесами без місяця і зірок, а ти пішла. Тримай, маленька. Серветки для сентиментальних. Ні, ні, ні. Під небесами без місяця. Так, клас. Молодець. Що там? Аніруш, інакше від старого нічого не залишиться. Музо, мені потрібна тільки ти. Відпусти мого тата, він тут ні до чого. Якщо ти любиш цього жалюгідного старого, поміняйся з ним місцями, інакше він розділить твою жахливу долю. Стормі, ти напросилася, я розберуся з тобою, чарівниці Вінкс. Не поспішай. Подумай, що твої звукові бомби зроблять із людьми. Хочеш, щоб вони постраждали? Музо, будь ласка. Ні, Музо, не здавайся. От і добре. Усім відомо, хто з нас сильніший. Мені потрібна ваша допомога. Заспіваємо разом. Що, Муза збожеволіла? Сумна пісня, дуже доречно. Співайте! Давайте, робіть, що каже Муза, співайте з нею. Довіртесь Музі. Вона знає, що робить. Співайте! Добре, не соромтесь! І що це значить? Музі допомагає абсолютна сила музики. Вона переможе лиху душу відьми. Я відчуваю силу вашої пісні. Ні, що з моїми силами? Ні, Музо, будь ти проклята! Стормі, тут не місце. Ні. Музо, це було круто. Чари були такими
сильними. Думаєш, Стормі? Не хвилюйся, чарівна пісня не може нікому зашкодити. От побачите, ми зі Стормі ще зустрінемося. Сер, з вами все гаразд? Ви не постраждали? Дякую, Рівене. Я помилявся щодо тебе. Тато, Рівене. Тепер усе позаду. Я дала свій перший концерт. Ти мала рацію. Я повірила у глядачів, і все стало на свої місця. Сила музики – це справжня магія. Я все життя думала, що музика розділяє людей, але сьогодні зрозуміла, що це не так. У наступній серії. Клуб «Вінкс» вирушає в Гардинію на Хеллоуін. Стара заздрісниця Блум Міці замислила злий розіграш. Джолі передрікає неминучу загибель. Та чи справді в домі живуть привиди? Не йдіть, у нас для вас сюрприз. Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми. Разом ми з тобою в клубі Вінкс. Я голосую за Вінкс. Гучніше звук? Логічно, правда ж? Енергія! Я голосую за Вінкс! Краса має об'єднувати! Вінкс! Клуб Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля.